Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох краян. І наша сьогоднішня передача буде присвячена щепленням і наявністю вакцин на Хмельниччині. Профілактичні щеплення або особливості цьогорічної вакцинації на Хмельниччині. Робити дитині щеплення чи ні? Над цим питанням замислюються, напевно, всі батьки. Чимало з них вагаються до останнього, хвилюються, щоб не зашкодити своїм чадам. Втім, коли вибір зроблено, і він на користь щеплень, не завжди є необхідні вакцини. Кілька років поспіль батьки скаржились на відсутність БЦЖ – вакцини проти туберкульозу. Коли ж вона нарешті з'явилась, у Хмельницькому вичерпали запаси дуперкуліну – препарату, необхідного для проведення проби МАНТУ, а без неї дітям, яким понад 8 місяців, не можна робити щеплення БЦЖ. Заболеваемость в нашей области не такая большая, как по Украине, но все-таки достаточно много детей у нас болеет туберкулезом. Например, в этом году, за 9 месяцев этого года, у нас заболело столько же детей, как в прошлом году, но структура этих детей немного поменялась. У нас заболело очень много подростков туберкулезом. Количество детей немножко уменьшилось. Но почему я хочу отметить именно заболеваемость? Потому что из 15 заболевших детей у нас 5 детей – это дети до 3 лет. Это, считайте, 33%. И все эти дети не вакцинированы в роддоме. Они не были вакцинированы из-за того, что у нас отсутствовала вакцина. Вакцина, перебои с вакциной у нас начались еще с 2014 года. И на протяжении 2014 и 2015 года у нас получилось около 20 тысяч детей не вакцинированных. Значит, в этом году мы получили вакцину БЦЖ, но не всю, которая была нам необходима, потому что и в этом году у нас уже родилось за 9 месяцев около 10 тысяч детей, и эти дети должны привиться были. Значит, вакцина у нас поступила на этих маленьких детей, в том числе детей до года, мы их вакцинируем БЦЖ. Дети, которые должны у нас пойти на 7-летнего возраста на ревакцинацию, на этих детей пока вакцины у нас нет, но мы надеемся, что мы получим эту вакцину, и эти дети тоже будут привиты, те, которые могут быть привиты, без положительной, а с отрицательной реакцией МАНТУ. Кроме того, что нас особо беспокоит на протяжении вот этих лет, когда у нас отсутствовала вакцина или было ее мало, что дети до 3-летнего возраста у нас болели тяжелыми формами, в том числе с осложнением в виде туб-менингитов. Поэтому вакцинация детей обязательно, в том плане, что после вакцинации БЦЖ дети не болеют такими тяжелыми формами. Нет туб-менингитов, нет таких деструктивных костных процессов. А у нас, из-за того, что у нас отсутствовала вакцина, у нас такие случаи были. И очень, конечно, это настораживает, и очень неблагоприятный такой момент. Скільки дітей області охоплено вакцинацією від туберкульозу? На данный момент у нас за 9 месяцев охвачено вакцинацией треть всех детей, которые родились. Всего лишь треть. Ну, продолжается вакцинация. Но у нас остались дети с 2015-2014 года, которым еще не провели вакцинацию. И, конечно, вся надежда на то, что мы получим еще вакцину, чтобы хватило нам на всех детей, которые не были вакцинированы в роддоме. Туберкулинной диагностикой у нас тоже очень мало охвачено детей, тоже треть где-то. Ну, это тоже вопрос к местной властям, значит, и город, и район, они должны закупать туберкулин планомерно, хотя бы 2 раза в году, чтобы мы могли провести туберкулинодиагностику этим детям. Если мы не проведем туберкулинодиагностику, мы не выявим тех детей, которые у нас могут заболеть туберкулезом. А вот из этих 15 детей, которых я говорила, что у нас заболели детей и подростков, в 5 случаях детям не проводили туберкулинодиагностику в 2015 году. Еще в 2 случаях туберкулинодиагностику провели, но родители отказались от профилактики. А все это привело к тому, что дети заболели туберкулезом и выявили их после туберкулинодиагностики уже в 2016. Хотя это могло бы быть выявлено и предотвращено еще в предыдущем году. Чи вистачить вакцини БЦЖ на усіх дітей нашого краю? Вакцина БЦЖ поступила в нас по заявці 2015 року в кількості 100% на 2015 рік. Але діти народилися протягом 2015-2016 року. Звісно, їх кількість накопичилась і стало в 2 рази більше. Саме тих дітей, які не були щеплені в пологових стаціонарах. І тому
трошечки, і заявка на 16-й рік у нас була з урахуванням цих дітей, вона більша була. І тому, відповідно, нам цієї вакцини для забезпечення всіх дітей, які на сьогоднішній день ми маємо, не вистачає, відповідно. Але ми зробили акцент і перевагу надали дітям до року в першу чергу. І практично цією вакциною ми всіх дітей до року забезпечуємо. Забезпечили. Що стосується дітей старших вікових груп, це діти старше року, ми їх забезпечили на 50-60%. А всього, якщо брати по кількості дітей, підлягаючих на вакцинацію проти туберкульозу, вакциною БЦЖ ми забезпечили 70% дітей. Якщо дитині вже більше 3 місяців, перед щепленням БЦЖ головний дитячий фтизіатр області рекомендує зробити пробу МОНТУ. Думаю, что наши телезрители очень слышали о том, что будто бы нужно делать реакцию, делать БЦЖ до 8 месяцев мы можем делать без реакции МОНТУ. Ну, это была такая рекомендация Министерства охраны здоровья, но это всего лишь рекомендация. И это в том случае, когда мы 100% уверены в тех родителях, в тех родственниках, что они не болеют, что мы действительно, этот ребенок не имел никакого контакта с больным, и этот ребенок может быть вакцинирован без реакции МОНТУ. Когда же такой уверенности нет, а, например, проживающие в городе, как мы можем быть уверены, что эти дети не соприкасались с больным туберкулезом на протяжении 8 месяцев? Мы не можем быть в этом уверены, поэтому мы обязаны такому ребенку сделать реакцию МОНТУ. И уже в зависимости от того, какая будет реакция МОНТУ, мы проводим или не проводим БЦЖ. И хочу отметить, что таким детям делаем реакции МОНТУ, и, к сожалению, часть таких детей уже инфицировано. Уже до 8 месяцев они инфицировались туберкулезом. Потому что, вы же понимаете, не обязательно иметь контакт дома с родственниками, а можно иметь контакт со всем посторонним, о котором мы не знаем. В транспорте, на улице, в магазины ходят с детьми и так далее. Поэтому вопрос туберкулиной диагностики очень важен. И я думаю, что это единичные случаи, когда мы можем сделать реакцию БЦЖ без реакции МОНТУ. Так что родители должны обратить на это внимание и не настаивать на том, что мы будем делать без реакции МОНТУ, БЦЖ, потому что за это отвечает доктор, а доктор не может быть уверен в том, что не было контакта, поэтому таким детям я бы рекомендовала. Мы поцікавились у хмельничан, чи роблять вони своїм дітям щеплення. Да, по графіку, так як, ну як по графіку, які є прививки, які є вакцина. Я роблю. Ну, правда, я зараз налякана, слухала стільки негативно, то зараз би в мене була маленька дитина, я б, мабуть, щось задумалась. Обов'язково приходимо і ділимо. Нам сказали, що хороша вакцина, і дітки переносили хорошо, нам зробили, нас все добре. А чи робите дитині щеплення? Ні, ми поки що відмовилися щеплень. А чому? Тому що чули багато випадків таких нехороших послідцій після них, то вирішили поки що не давати. Чи робили ви своїм діткам щеплення? Ні. А чому? Бо я боюся їх. Жодного не робили? Ні, робили ж скільки там, до 3 місяців, а потім все. Не довіряєте? Ні. Ситуація із забезпеченістю вакцинами на Хмельниччині покращується. Останнім часом надійшло дуже багато вакцин, і практично всі наші, будемо так казати, категорії дітей і дорослих, навіть, от, які повинні щеплюватися від інфекційних захворювань, зокрема там від провцю, дифтерії дорослі, так само діти від цих інфекцій, діти від туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, кашлюку, поліоміеліту. На сьогоднішній день гепатиту Б, на сьогоднішній день, в принципі, ми маємо практично всі позиції, буквально за виключенням однієї вакцини. Це вакцина проти кору, паротиту, краснухи, яка просто-напросто майже вже закінчилась. Але її просто використали. Вона була в достатній кількості в нас протягом року, але її, значить, мають завести буквально в грудні місяці. Тобто, враховуючи те, що ми отримали вакцину БЦЖ,
в кількості 2015 року, яке ми планували на 2015 рік. Єдина проблема в тому, що от ці вакцини поступають на рік пізніше, ніж ми плануємо. Ну, це пов'язано з певними проблемами, які були до того, але так як закупівлю цих імунобіологічних препаратів поклали не забрали від Міністерства охорони здоров'я, поклали на оці міжнародні організації, такі як ЮНІСЕФ і ПРООН, і, по суті, вони з кінця 2015 року розпочали цю роботу. Це не так швидко робиться, і зрозуміло, що поступово-поступово воно все вирівнюється. Чому? Тому що протягом 3-5 років були проблеми з постачаннями оцих от вакцин. Завдяки оцій от закупівлі міжнародними організаціями імунобіологічних препаратів, АНІМОЗ, було зекономлено певна кількість коштів. Певна кількість коштів. І в зв'язку з цим ми додаткову заявку зробили, до речі, де ми заказали саме одну із двох вакцин. Ну, нам пропонували 5, але так як в нас по 5, по 4, по 3 позиціях більш-менш нормальна ситуація, ми дозаказали дві вакцини, в тому числі і БЦЖ, оту недостаючу для охоплення оцих старших вікових груп дітей. І я думаю, що якщо вона поступить до кінця або на початку слідуючого року, ми можемо підтягнути і тих дітей, на яких нам цієї вакцини не вистачило. Щоб перевірити, наскільки забезпечені вакцинами медичні заклади, ми завітали до Хмельницької міської дитячої лікарні. На сьогоднішній день єдине, чого в нас немає в наявності поки що, на цій ситуації також має виправитися, це відсутність туберкуліна, який в нас використовується, всі це добре знають, для проведення туберкулінної діагностики, а також для проведення вакцинації БЦЖ дітям, які старше у нас 8-місячного віку, або хто йде вже з порушенням календаря. Коли в нас воно є, ми не хочемо, а коли в нас чогось немає, то ми хочемо. Получається отака от волнообразна якась потреба батьків. Коли все є і ми можемо дати, я вже не хочу. Ну, побачимо, появиться туберкулін, можливо, дійсно батьки, вони вже знають ситуацію, що в нас робиться в місті, в Україні, вони дійсно будуть хотіти. Чому сталася затримка із закупівлею туберкуліну, цікавимось головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні. Хмельницьку, як ви знаєте, що 50 тисяч дитячого населення. Весною ми провели тендерну процедуру для закупівлі туберкуліну. Але в зв'язку з тим, що йде ріст цін на всі лікарські засоби, коли була ціна, коли ми подавали на тендер, була одна ціна, була 7 гривень, на сьогоднішній день вже 37 гривень. Тому і була закуплена та кількість тих доз туберкуліну, яке було виділені ті кошти. Зараз міською радою були виділені, зараз виділені кошти 1 200 000 гривень. Пройшла тендерна процедура. Якщо все добре, все по документам, це дається 10 днів на розгляд цих документів, 10 ще днів договора та вся процедура. Я сподіваюся, що все добре, то десь в перших числах грудня місяця ми отримуємо туберкулін і буде проводитися вся для всіх дітей, які потребують туберкулінної діагностики, буде проводитися вакцинація. Пам'ятайте, здоров'я – то найбільше багатство людини. Бережіть себе та своїх дітей. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. Прощавайте.